прямо зараз відбуваються такі події, які, власне, стосуються нашого питання, тобто, ймовірно, бажання Зеленського дистанціюватися від своїх фінансових папіків. Зараз ви дивитесь на картинці, зараз відбувається обшук, обшук, який здійснює Служба безпеки України в офісі, в центральному офісі телеканалу 1+1. Ми знаємо, кому належить цей телеканал, ми знаємо ту кількість депутатів, яких піарив цей телеканал, і які врешті стали з медійних осіб, стали діючими, чинними народними депутатами України. І, власне, ви можете зараз побачити це ексклюзивне відео. Будь ласка, подивимося трошки, а потім будемо коментувати. А ми в туалет дійдемо чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Так може він теж туди ходить? Він же ж ходить як людина. Скажете, коли ключі принесуть? Хочу вам додати, що трансляцію здійснює в режимі стріму, здійснює Володимир Тимофійчук, наш колега-журналіст. Власне, він нам повідомив, що шукають підслуховуючий пристрій, яким буцімто записували ту розмову, скандальну розмову, яка поставила цю президентську вертикаль дуже незручне становище і змусила можливо, в режимі фальстарту, того ж таки Гончарука принудіть, як то кажуть, к міру, на прикладі того, що буцімто я писав заяву, я її не писав заяву, або так написав, що знав, що вона не потрапить за адресою належною. Будь ласка, що зараз відбувається? От, власне, дистанціювання Зеленського, бажання дистанціюватися Зеленського від своїх фінансових донорів, передвиборчих, і те, що зараз відбувається 1+1. Давайте за фактами підемо. 17 січня, коли це відбулося, і пан Зеленський надав 2 тижні для того, щоб було розслідувано і були знайдені ті, хто це зробив. І коли 2 тижні минуло, 31 січня, то офіс, так, дивіться, там була така дивна різноманіття думок. Пан Рябошапка, генеральний прокурор, заявив, що немає ніяких даних, не знайшли, тільки йде, а потім відразу після цього виступили СБУ та МВС. Вони сказали, вони знають, де монтувалось це відео. І дивіться, саме з цією заявою... Власне, по вікні йде трансляція обшуків. Так, тобто Зеленський, видно, планував ці обшуки, тому що СБУ Баканов – це ж його близький друг. І саме з цією заявою, в принципі, вона так фактологічно пов'язана те, що у студії 1+1, зокрема, у пана Дубінського, в його програмі проводяться обшуки. Це один момент. Момент другий, що він такий архетипічний. Ще відразу, коли пан Зеленський став президентом, такі досвідчені люди казали, що тепер найбільше приводів для тривоги є у пана Коломойського. Тобто він зробив все, щоб пан Зеленський став президентом, і він дуже багато в це вклав. І тепер, звичайно, перший, від кого захотів би дистанціюватися, відстроїтися, пан Зеленський, це був, звичайно, пан Коломойський. І це другий момент. І третій, звичайно, йдуть дуже важливі голосування в Раді, зокрема, щодо земельної реформи. Ми пам'ятаємо, що під час голосування в першому читанні за продаж землі, саме група Коломойського, вона там до останнього так показувала, що вони можуть не підтримати, і критикували це, і показували, що у них є окрема позиція. І, звичайно, це як елемент тиску на цю групу може розглядатися теж. Як ви почули вас, тепер запитання до іншого Андрія. Але, знаєте, мене цікавить в контексті того, що завтра має голосуватися, буцімто, проєкт закону про те, що приватизація приватбанку. Одні можливості возврата приватбанка прежнього владельця. Ось ці 2 ключові законопроекти. А то, що пленки, записи, це казус белі. Это лишь повод. Это тактический, собственно, первый шаг вот этой необъявленной войне между Зеленским и Коломойским сделала команда президента. Тобто Коломойський вже багато що зараз зрозуміє в цій хвилі, як в нього обшук. Напевно, готуватися треба Гончаруку, вже представнику від так званих соросят. Ну, до нього діло дійде чуть позже. Я не говорю о том, что Зеленский не может снять Гончарука. Он не может это сделать в данный конкретный момент. А спустя, собственно, уже, по-моему, дубилет присматривается к премьерскому...